Олена Сотник, народний депутат, фракція самопоміч. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Та ну у вас слухайте тиждень роботи і канікули. Все. Ні, потім ще тиждень роботи в комітетах, але а. але для багатьох так ну хай. так так, Верховна Рада цього тижня працюватиме в пленарному режимі. До кінця сесії лишається тиждень. Потім ви вже сказали, що тиждень такий поза, поза куполом, не під куполом. Точніше, український парламент зробить, судячи з усього, ще одну спробу оновити склад центральної виборчої комісії. Ну і раніше спікер парламенту Андрій Парубій припускав, що Верховна Рада проголосує за новий склад Центр виборчкому до 13 липня. Ви поділяєте такі прогнози спікера? Ви дуже правильно сказали, що раніше спікер думав, що до 13 липня mm -hmm. це відбудеться. Але я думаю, що четвер показав, що історія про парламентську і політичну кризу вона дійсно назріває. І центральна виборча комісія просто може стати каталізатором цієї історії. З усього видно, що цілий ряд політичних сил, зокрема, одна з найбільших на сьогоднішній день в парламенті Народного фронту, вони не збираються голосувати принаймні влітку. Тому я не бачу взагалі жодного шансу, що цього тижня щось буде проголосовано. Блок Петра Порошенка і сам Порошенко піднімають ставки. В тому числі в перемовинах, очевидно, що Петру Порошенко треба більшість, йому треба контролювати. Йому напевно ще й треба забезпечити, щоб голова центральної виборчої комісії теж був кандидат від саме від нього, для того, щоб контролювати вибори, і президентські, і парламентські це якби очевидно, на превеликий жаль, українська історія, коли е, політичні лідери і ті, хто при владі, намагаються зробити все для того, щоб е, максимум інституцій, які впливають. Результати виборів були під їх контролем, повним. Що при цьому роблять депутати? Там теж кажуть вони свою воду добряче мутять. Ну можливо, не всі, але дуже багато. Ну там, якщо вже говорити про безпосередньо склад ЦВК, то там і, і змінюються кандидатури час від часу від різних фракцій і партій, то там е, починають вимагати для себе більше і ще щось роблять, щоб затягнути процес із, і або заплутати. Ну, хтось хоче затягнути дійсно процес, тому що боїться, що е, наявність нової центральної виборчої комісії може призвести до того, що Порошенко е, все ж таки матиме змогу е, дострокові вибори е, фактично заявити. Е, хтось е, дійсно хоче отримати трошки більше і до останнього грає в цю гру. Е, ну, є наприклад історія про опозиці... опозиційні сили, які запропонували по одному своєму кандидату. І, в принципі, логічно, згідно всіх, навіть не треба там йти в демократичні принципи, виборчі принципи обсє і так далі. Просто з точки зору логіки, очевидно, що кожна політична сила має мати хоча б одного представника для того, щоб забезпечити принаймні публічність процесу виборів. А так виглядає зараз, що ці подані на 13 стільців, 14 кандидатів, а це ніщо інше, як спроба. По-перше, когось викинути з опозиційних сил, чи то батьківщини, чи то самопомочі. Якби там ми що не говорили, від опозиційного блоку взагалі нікого немає. Ну тому оця паритетність і демократичність, вона в нас дуже часто на трибунах в заявах, а в реалії її не існує. І зараз ключове, що йде, це домовленість між народним фронтом і блоком Петра Порошенка до того, щоб вистачило голосів саме за той склад, який хочуть вони. Ну, якщо пофантазувати трошечки, ну, уявімо собі, що абсолютно всі там політики, держслужбовці, високопосадовці, всі прагнуть створити ефективний державний механізм. От як би в, в даній ситуації мали би діяти ідеально? Якщо ми ну, в ту площину. Ну іде, ідеально, от я думаю, що багато людей зараз слухають і думають, ну що нам ця центральна виборча комісія? Навколо неї вже там кілька місяців, а й останні тижні. От просто тільки про неї говорять, як як вона впливає на наше життя? Для простої людини має бути очевидно, для громадянина України має бути очевидно, що вибори раз на 5 років, коли вони йдуть віддавати голоси, вони визначають їх фактично життя на наступні, як мінімум, 5 років. А я впевнена, що наступні вибори визначать життя України ну, років на 10-15. Або нас відкине дуже сильно, або може змінитися геополітичний вектор. і, Наприклад, якщо прийдуть проросійські сили, то а, історія про російського Агресію повернення uh -huh. під вплив Росії вона може повернутися. Тобто вибори зараз для України будуть ключовими. Ну так, але результати а, хто... і те, як впливає це оце питання, От, тому що вони а... можуть прийти за будь-якого розкладу. Я маю на увазі щодо ЦВК. Це питання позиціонування їхнього питання, те, як люди сприймають. Ну це це складне питання. Тухи е, з іншу е, отут. І тут ми говоримо, яка роль тут ЦВК. Так. Хто рахує, uh -huh. хто рахує голоси, той фактично впливає на результати виборів. Тому хто приймає рішення в залежності від ситуації, які можуть відбуватися в момент в день виборів, той впливає дуже часто на результати. Іноді на виборчих дільницях 100, 200, 300 голосів, або наприклад, визнання бюлетенів недійсними і так далі, і так далі, може кардинально вплинути на результати виборів на цих дільницях. І в результаті ми можемо мати іноді там 3-4% відсотка, які вкрали. Категорично впливають mm -hmm. на остаточний результат. А це все якраз знаходиться у віддані центральної виборчої комісії. І від того, який склад, як, наскільки він збалансований, цієї центральної виборчої комісії залежить, наскільки все ж таки результати виборів будуть прозорими, чи вони можуть бути сфальсифікованими, можуть бути порушення, на які ніхто не буде звертати mm -hmm. уваги. І фактично ті політичні сили, які будуть контролювати центральну виборчу комісію, зможуть контролювати в тому числі і підрахунок голосів. А які ще є нагальні питання, які от вкрай необхідно найближчим часом вирішити? Слухайте, насправді в Верховній Раді купа нагальних питань. Ну, от я б цю купу хотів би, ну не те, щоб розгребти, ну хоча б там зрозуміти, які там Ну, основні очевидно, моменти. очевидно, що це там не 9 тисяч зареєстрованих законопроєктів на сьогод... 9 тисяч 9 на сьогоднішній день зареєстрованих законопроєктів. Це, це... Ну, це... А це, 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 все, це все навмисно робиться, щоб Звичайно, ускладнити. Це... Це, процес законодавчий, роботи? це законодавчий спам. А у нас так на превеликий жаль вийшло, що активісти, в тому числі громадські активісти, якось за останні там 15 років чи 10 років загнали депутатів в таку ситуацію, що ти ефективний, коли Показуєш кількість. Тобто ти не якість показуєш, а кількість, оскільки ти законопроєктів зареєстрував, або скільки поправок ти зареєстрував. Що вибачте, з точки зору цив... цивілізованого підходу, є ідіотизмом. Ну, тобто, не в... Mm -hmm. в одній країні світу парламентар не має реєструвати там, 5 тисяч або ну навіть 500 законопроєктів за свою діяльність. У нас, на превеликий жаль, це дійсно є проблема. Іноді люди просто хочуть показати, що вони працюють, хоча насправді немає жодного значення їх законопроєкт, який там змінює. Одну статтю, іноді важливіше просто підготувати один великий законопроект, якийсь системний в твої, свої, твої, твоєму секторі інтересів, і в принципі, щоб могло вплинути дуже серйозно на історію в Україні. Так от, щодо нагальних питань, однозначно, це виборча реформа. Виборчий кодекс знаходиться зараз вже фактично він готовий до розгляду в залі, готовий з точки зору законодавчої. Але абсолютно політично ніхто не готовий змінювати правила виборів, тому що тільки декілька політичних сил виступає за відкриті списки, так щоб виборець йшов і знав, за кого він голосує. Які? Які це сили? Це однозначно самопоміч, це частково народний фронт. Не до кінця зрозуміла позиція батьківщина. Вони нібито за списки, але не відкриті, а закриті. Хоча публічно заявляють про відкритість. Ну і наскільки я знаю, це свобода. А Всі інші політичні сили змінюють свою позицію дуже часто, в залежності від кон'юнктури. Тому наразі ні мажоритарники не готові голосувати за ці відкриті списки, бо тоді вбивається мажоритарка. І ті політичні сили, які сьогодні при владі, тобто коаліція, вони також не готові голосувати. Про мажоритарників можна говорити, що багато хто з них впевнений, в своїх силах, на своєму окрузі. Так? Багато хто з них чотири роки працював. В кавичках вибивав на свої округи гроші, щоб поставити там людям лавочки, змінити вікна і так далі. І так далі, і переконати їх, що вони є просто благоділі, ну, за яких ну, треба голосувати. Ну Не всі ж так працювали. Хтось і щось дійсно може намагався робити. Ні, а, ну, то, ну слухайте, не може... треба так скептично. Може... кривитися. межоритарка це велике, велике зло. Це моє переконання після чотирьох ага, років так. в парламенті. З однієї простої причини ці люди іноді змушені просто. Дійсно тільки працювати на те, щоб вибивати оці субвенції і якісь бюджети окремо на свої регіони. І за цього вони голосують там за бюджет корупційний голосують за окремі ну, рішення. Багато років таке ставлення формувалося якимись впливовими політиками, які мали там свої це правда. І, але це кажучи, неправильно. грубо кажучи, навіть я би сказав, пригодовані округи там мали можливість вибивати туди фінансування, і люди думали, от хороший депутат. Так, але має виглядати це по іншому. Ми з вами платимо податки. І ці податки мають працювати на нас з вами, і ми не маємо, вибачте, ще й мати якогось посланця, який буде для нас щось там вибивати, для того, щоб мати цей статус народного депутата. Я вважаю, що рівний має розподіл бути бюджетів на сьогоднішній день, наприклад, місцеві бюджети достатньо серйозно зросли. У зв'язку зі змінами в законодавстві, але бюджет центральний він має розподілятися рівно не має залежати від лояльності чи нелояльності мажоритарного депутата, і, взагалі, мажоритарні депутати не здатні приймати рішення, в тому числі непопулярні рішення в парламенті, які іноді потрібно приймати, щоб країна рухалась вперед, тому що вони зациклені на якби на виборцях. Тобто, якщо виборцю не подобається якесь рішення, дуже часто. Це складні рішення, ну, які треба пояснювати, то він виб... ви змушений, якщо просто говорити, він змушений бути популістом. Ну а не, не просто М змушений. Та? Може, може, повернемося таки до, до тієї теми, з якої ми так на мажоритарку зійшли та основні. Я є... просто почала питання, говорити та. про виборчий кодекс, mm. і, і ми з'їхали, як так. завжди, в болючу просто тему Просто це така одна з провідних проблем щодо мажоритарки. Я лише нагадаю, що Олена Сотник у нас в студії народний депутат України, фракція самопоміч. Щодо основних оцих викликів, та, і тут би я ще додав. Навіть а, щодо того, а наскільки все це може лишатися в підвішеному стані, Ну, бо все не роз не встигнути не встигнете розглянути до канікул, правда і ЦВК, наприклад, <кій> теж можна не розглянути. І решта а, в підвішеному стані, воно може існувати до осені, чи ні? Воно насправді, ну тобто, осінь це критичний буде момент. Mm -hmm. Вересень, місяць, жовтень, максимум, якщо не будуть вирішені ці питання, на превеликий жаль, говорити про те, що ми зайдемо з новою системою виборчої в новий виборчий процес, не доводиться. Mm -hmm. Там ще є дуже очікується від громадян, я знаю, питання зняття недоторканності, яке теж носить неоднозначний характер, як для мене, для юриста, так 100%. А, Я можу одне сказати: що очікувати від цього тижня продуктивності. Не слід, тому що частина народних депутатів знаходиться зараз у відрядженні. У нас іде буде якраз обсє. Зустрічається, НАТО зустрічається в Брюсселі. Тобто людей 20 так точно вже туди поїхали. Я думаю, що частина вже поїхала скоріш за все відпочивати. І будемо ми мати. Тиждень, який просто буде сублімацією або імітацією процесу, але точно якихось серйозних рішень просто вже на до канікули я б не очікувала від парламенту ну, доб добре бути депутатом. Так слухаю вас, можна не ходити на роботу, можна. Замість того, щоб виконувати свої там, головні функції угу. та, по роботі в Верховній Раді, можна полетіти на якісь інші. Ну, нібито теж важливі заходи, але ну, тут ну, пріоритети від... важко розставити. Можна взагалі на тиждень раніше у відпустку піти. Ну, офіційні відрядження я б тут захистила, якби, тому що. Захистіть, це... Бо я от ну, не розумію, я... якщо в нас тільки невирішених внутрішніх питань, то що ж насправді, займатися насправді не, не можна подіятися. Ну, там, там, дуже, дуже часто якраз Дипломати дуже обмежені в своїх інструментах. Набагато частіше парламентарі і парламентська дипломатія є більш впливова і більш ефективна, тому що це прямий зв'язок. парламентар парламентар, це ти працюєш з тими, хто приймає рішення. Mm. А дипломати такої можливості не мають. Вони змушені працювати через дипломатів, а в житті через своїх політиків. Тому парламентська дипломатія на сьогодні, я, як член парламентської асамблеї Ради Європи і багатьох інших делегацій, можу сказати, вона найбільш ефективна для України. Вона формує союзники. І вона дуже швидко доносить інформацію. Тому я тут за те, щоб депутати, навіть якщо це пленарний тиждень, якщо це питання НАТО, безпеки, Ради Європи, то треба, треба розставляти пріоритети. І зовнішня політика для нас край важлива. Ми ще, ми ще про це поговоримо. Нагадаю, у нас в гостях Олена Сотник, член депутатської фракції політичної партії Об'єднання Самопоміч. У нас ще буде можливість трошки поспілкуватися, а поки у нас необхідна пауза. Заключна на сьогодні частина нового ранку, маємо вже 43 з половиною хвилини по дев'ятій. Олександр Положинський та Олег Білецький в студії, і говоримо з Оленою Сотник, народним депутатом України. Вона представляє фракцію самопоміч, що говорили про ем, парламентські плани на найближчий час. А якщо не впораються, то до осені Тепер... і зрозуміли, що скоріш за все не впораються, не впораються і навіть не намагатимуться впоратись. Так ну а про те, що вдасться зробити, от ми зараз поговоримо. У нас є кілька хвилин на це. от я пропоную зараз обговорити це рішення, яке набуло чинності. В принципі, про це стало відомо раніше, але зараз, де-факто, це що називається до виконання. Я маю на увазі виділення Україні мільярда євро. Та і от Віктор Баутін нам щойно про це говорив, і представники ЄС говорять про те, що подальша макрофінансова допомога залежатиме від прогресу в запобіганні корупції, прогрес у програмі МВФ. Тобто, ну це такий ніби заохочувальний такий стимул, який вони озвучують. Але давайте спробуємо дати раду. Тим тому мільярду євро. Політично, який це сигнал для України ну і на що вони можуть піти? Ну, політично це достатньо хороший сигнал з тієї точки зору, що ми не отримали на сьогоднішній день програму фінансування від Міжнародного валютного mm -hmm. фонду. І очевидно, що ці гроші, щоб там не говорили про реформи, в першу чергу це такий підтримуючий транш, який дасть можливість в якомусь сенсі збалансувати. Ситуацію, яка буде нестабільна, фінансова ситуація в Україні, uh -huh. я можу прогнозувати на осінь, що вона буде нестабільною. Тому отримання цього траншу може дуже серйозно допомогти нашому уряду, хоч трохи якось стабілізувати цю ситуацію. Плюс от ми бачимо, що зараз почала почало свою роботу саміт Україна ЄС. Це такий, я б сказав, ключовий робочий орган в сфері європейської інтеграції, тобто орган, де на найвищому рівні. Тобто, президенти і на найвищому рівні представники Європейського союзу спілкуються про те. І вирішують питання, як далі Україна буде євроінтегруватися до Європейського союзу, і те, що ми якраз напередодні цього саміту отримали позитивне рішення про цей транш, все ж таки може говорити, що можливо цього тижня ми ну, хоч якийсь отримаємо конкретику від європейського союзу, тому що я можу сказати, що останні два роки політика Європейського союзу по відношенню до України, крім фінансової підтримки, у всьому іншому, ну і санкції, звичайно, тут mm -hmm. не можна а, ніяк звичайно. Принижувати роль Європейського Союзу, але у всьому іншому, от, політика щодо того, яка роль України в, в е, спілкуванні з Європейським Союзом і в нашій інтеграції до Європейського Союзу, вони мовчали, не давали жодної конкретики. Може Вони намагалися зрозуміти, що у нас тут відбувається, тому мовчали. Насправді, я думаю, що вони абсолютно точно розуміють, що тут відбувається, і дійсно є проблеми щодо оцього прогресу реформ, та, про який говорить цей транш, і в принципі він так і називається, він прив'язаний до цього mm -hmm. прогресу. Але в мене завжди дуже просте питання: як буде він вимірюватися цей прогрес? Хто його буде вимірювати? І е, я б дуже хотіла, щоб все ж таки від Європейського Союзу, якщо вже надаються гроші, то ці гроші надавалися під якісь конкретні програми. В ідеалі все ж таки економічні програми, тому що в Україні сьогодні проблема номер один це відсутність економічного зростання, тому що це напряму впливає на наш з вами добробут як громадян. Ну але це ж е, значною мірою від політичної ситуації теж залежить чи ні. Е, що саме е, куди Економ... даються е е гроші? Ні, економічне зростання. Звичайно, що економічне зростання залежить, залежить від політичної стабільності, я б сказала, і передбачувальності. Це точно однозначно, але не тільки від цього, в тому числі це залежить. Кажуть, ще від внутрішніх яких, якихось факторів. От, наприклад, у нас всі майже політичні сили прийшли в цей парламент, і першочерговим була антикорупційна адженда, а друге, це було судочинство, реформування судочинства. Це перше і ключове для інвесторів, тобто гарантії, гарантії ні, їх ні. умов. Взагалі. Ну так і, і тому ну послухайте, насправді ж це ж і є історія про те, що від політиків залежить певні реформи, але від іноземців, якщо вони просто вливають кошти кудись, вони просто йдуть як вода в пісок, то навіщо заганяти Україну ще далі в борги? Тому що mm -hmm. я нагадаю, що це позика. Ну може, мож, може дарують може нам один мільярд. Може в цьому і полягає план. Щоб нас останні про конспіралова Остаточ... остаточно загнати борги. Я не думаю. Я думаю, що план полягає в тому, що насправді вони не знають сьогодні, що робити з Україною, як впливати ну, на наших політиків і на політичний естеблішмент, щоб вони зрозуміли, що далі так не може бути. Ну знову ж таки, якби Україна ще пропонувала якісь конкретні програми. От нас є отака програма, така нам під них потрібно фінансування. Так Україна Погоджусь. теж цього ж не надає. Наскільки я погоджуюсь на сьогоднішній день, міністерство економічного розвитку, яке б мало б пропонувати дуже конкретні секторальні якісь. З програми розвитку, ну, наприклад, інфраструктура, будівництво логістичних, якихось хабів, наприклад, якісь будівельні проекти і так далі, і так далі. Абсолютно, куди можна було б напряму фінансувати. На жаль, у нас Міністерство економіки цим взагалі не працює і не виконує своєї основної функції. Це правда. Ну щодо цієї мотивації, про яку ви говорите, те, яким чином можна вимірювати успіх, там на шляху, наприклад, антикорупційному і так далі, давайте згадаємо, що перед цими рішеннями щодо виділення Україні грошей був проголосований закон про антикорупційний суд. І, можливо, якраз в цьому і полягає тактика Європейського союзу від часу до часу перед ухваленням таких рішень про виділення в Україні голосуються або приймаються от такі рішення, принаймні в такий спосіб цей механізм працює. Я погоджуюся з вами, що всі ключові віри... Форми за останні чотири роки повністю приймалися за умови якоїсь зовнішньої mm -hmm. структури. Та або це умови МВФ, або це умови Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки. Все mm -hmm. правда, під під тиском зовнішніх партнерів ви виключно під тиском зовнішніх партнерів. Як би мені не хотілося сказати, що там політики домагалися нас, тих, хто хоче домагатися, дуже мало, і ми не являємося decision makers, Ми. Скоріше, траблмейкерс, але точно mm. на, на рішення сьогодні мало впливаємо. Зате от... це те з нами цікаво. Тут, це правда. Але але цього недостатньо для тому, що Україна знаходиться достатньо в критичному стані. І це перше. а Друге, є ще одна проблема: так вони впливають на якісь рішення, але вони не до кінця потім супроводжують ці рішення. От зараз, е, нібито закон прийнятий, але через те, що у нього цілий ряд вад, Дуже серйозних у цього закону, де може знову ж таки влада зіграти на власну руку і поставити ті суди, які їм потрібні. І так як немає конкретної системи от, моніторингу цих реформ з боку Європейського союзу і міжнародних наших партнерів, навіть Сполучених Штатів Америки, я проживаю за те, що ми дуже часто щось приймаємо. Як пам'ятаєте, були прийняті там електронні декларації, дуже ну, класно прийняли і. І... А, ну, тобто, ми бачимо, що у нас просто мільйонери, мільярдери сидять, що в парламенті, що в міністерських кріслах. Ну якби ніхто їх не питає, звідки ці гроші. Тому Ні, а, ну, питання сім полягає... Сім'я працювати, правда, або бабуся. бабуся теж. А, так дуже часто буває. А, і, і оце проблема: прийняти рішення в цій країні, як виявилося, недостатньо. Реформа полягає не в прийнятті рішенні, а потім в його імплементації. Ну так, супроводження того, як це втілюється в життя, бачите, але з рішеннями теж ну не завжди вдається вчасно це я про роботу Верховної Ради ми про це теж говорили я нагадаю що Олена Сотник, народний депутат України, фракція самопоміч весь цей час була з нами в студії. Будемо вам дякувати Дякую. і принагідно запрошуємо вже за результатами роботи. Як У вас. В мене ще стільки питань, і от від, від я прийду, і розкажу все. Через місяць. запросити через місяць, Давайте. якраз Давайте. З, з відпочинку, ми вас висмикнемо. Є є. Домовились. Так, ну а з нашою аудиторією домовляємось про наступне: завтра, сьома година ранку. Ви тут, як тут, без варіантів. Але це не означає, що зараз треба відключатися, тому що багато цікавого буде і надалі в ефірі Радіо НВ. Ну я завтра буду. Не знаю, як ти, я збираюсь прийти. Ну я теж принаймні Значить, будемо як мінімум. <сум> а я з вами буду один на один віч на віч в програмі на півранок, але перед тим представлю ще композицію на фінал, як це зазвичай буває. Всім гарного дня. Your are